Вітаю, друзі! З вами Сіл Юкрейн. Будь-який препер чи сувайваліст завжди скаже вам, що шукає багатофункціональне спорядження. Це дозволить знизити вагу носимого спорядження і зменшити кількість хламу, замінивши спеціалізовані речі універсальними. Саме один з таких універсальних засобів сьогодні приніс вам я. Це вазелін. Варто зазначити, що вазелін – це саме торговельна назва, яка належить компанії Unilever. Сама речовина називається петролатум або петролеум джелі. В нашій країні стала популярною саме все ж таки торгова назва. Це той самий випадок, коли ми називаємо одноразові підгузки памперсами, позашльоховики джипами, копіювальні апарати ксероксами, а ароматизований поліамід – кевларом. Нагадую вам, що обговорити це відео ви можете тут в коментарях або в чатику Telegram, всі посилання в описі до відео. Для демонстрації можливостей цього потужного засобу я буду використовувати оригінальний петролеум джелі від Unilever, тобто, власне, вазелін. Вазелін – це речовина, що є продуктом нафтопереробки та за своїм складом близька до парафіну. Вперше його отримали в 1859 році, а вже наприкінці 19 століття він став широко вживаним в медицині. В наші часи вазелін використовується в медичних та косметологічних цілях і є основною складовою багатьох мазей та кремів. Звідси випливає перша функція вазеліну, що може стати у пригоді. І це зволоження шкіри. В будь-яких випадках пересихання шкіри, особливо при обвітренні рук чи губ, наносите на поверхню вазелін тонким шаром, і він захистить вашу шкіру від обвітрення, а у випадку, якщо воно вже виникло, полегшить його симптоми. Те саме стосується, в принципі, різних пошкоджень, подразнень. Наносите на подряпину вазелін тонким шаром, і це трохи її захистить. Не клей BF6, звичайно, але вже щось. Ті, хто займається бігом або багато ходить пішки, використовують вазелін для змащування тих поверхонь шкіри, що багато труться одна об іншу, для їхнього захисту. Даний засіб є гіпоалергенним і нетоксичним, так що не завдасть шкоди вашій шкірі. Так само, як і живу шкіру, вазелін здатен зволожити і захистити шкіру мертву. Мова йде про ваші шкіряні вироби. Наносимо тонким шаром. Трохи втираємо. В теорії можна натерти шкіряне взуття в районі швів вазеліном, для того, щоб взуття менше намакало. Особисто я цей метод ще не перевіряв, але думаю, що варто спробувати. На місця, де шкіра пересохла, також можна наносити вазелін. Також ви можете нанести вазелін на метал для його захисту від корозії. Можете використовувати для змащування різних механізмів, інструментів і так далі. Це цілком робоча ідея. Якщо не маєте мастила типу солідолу, можете спокійно користатися петролатумом. Ще можете змастити сухий зіпер на вашому одязі чи спорядження. І він стане працювати краще. Цей підсумок дуже туго застібався і розстібався. Зараз зовсім трохи нанесли, і різниця вже помітна. В крайньому випадку, якщо нічого взагалі немає під рукою зі спеціалізованих засобів, то і для змащування вашої зброї петролатум згодиться.
Якщо вам подобається канал Сіл Юкрейн і те, чим я тут займаюся, і ви вже задонейтили на ЗСУ, ви можете надати фінансову допомогу нашому каналу і допомогти в його розвитку. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube та Patreon, а також картка Привату і Монобанка. Дякую за підтримку. Тепер переходимо до властивостей вазеліну, що роблять його придатним для створення труту і розтопок. Вазелін не горить, а плавиться, як віск чи парафін. Тому змащений в ньому горючий матеріал буде горіти трохи довше. Продемонструю це на прикладі вати, адже ми всі знаємо і любимо, як горить вата. Ватна кулька суха, згоряє, як бачите, досить швидко. І, в принципі, для того, щоб вона горіла довше, для того, щоб ви змогли мали більше часу для того, щоб не запалити наступні складові вашого багаття, ми змастимо нашу ватну кульку вазеліном і подивимося, що з цього вийде. Як бачите, наша ватна кулька, змащена у вазеліні, горить трохи довше. Але при цьому ви можете збільшити кількість вазеліну, в принципі, яким ви натерли цю кульку, і таким чином збільшити час її горіння. Поки наша кулька догоряє, покажу ще один прийом. Маємо джутову мотузочку. Змащуємо її добряче вазелінчиком. А кулька, бачите, продовжує ще горіти. Змастили і отримали такий собі гніт. Зараз продемонструю, як він горить. Знову ж таки, кількістю вазеліна ви можете контролювати час горіння вашого трута чи розтопки. Ось тільки зараз, бачите, кулька наша догоряє. Також варто зазначити, що змащена у вазеліні вата чи ось така джутова мотузочка, чи взагалі будь-яка тканина, вона стає трохи захищеною від вологи. Таким чином, ваша розтопка чи трут буде менше цієї вологи боятися. Дякую за перегляд, вподобайте це відео і обов'язково підпишіться, якщо зайшли випадково. Покажіть це відео друзям і додайте в свої соцмережі. Підписуйтеся і на наші сторінки на Facebook, Instagram і заходьте на канал Telegram. Там навіть чатик є. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні! До чого просто канал скатився? До чого просто я докатився? Я знімаю огляд на вазелін. На вазелін!